Привіт і слава Україні! Отже, шановні, я пропоную вашій увазі обговорити одну тему, яку нещодавно на телеканалі «Прямий», скажімо так, підняли, і це стосується тих закордонних наших партнерів, фірм, великих корпорацій, які не пішли з ринку Росії і далі продовжують заробляти на українцях, фінансуючи російських окупантів. Це дуже важлива тема, і я прошу, щоб ви до неї з серйозністю віднеслися, зробили кожен для себе свої висновки. А поки будете дивитися сюжет, будь ласка, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну і, звичайно, перепост цього відео – це те, що допомагає нам побороти, скажімо так, засилля хорошими русскими нашого інформаційного простору. Ну і, звичайно, переглядаючи це відео, у вас буде можливість допомогти команді, які, скажімо так, мені допомагають в свою чергу монтувати ці відео, тиснувши на кнопочку «Спонсорство» на цього підписку, посиланням внизу. Ну і, звичайно, можете допомогти також безпосередньо на відповідні рахунки, які є в описі до цього відео. А тим часом, будь ласка, дивіться, аналізуйте, думайте, і, можливо, в когось будуть якісь поради. Я з задоволенням це прочитаю, і, напевно, ми це з вами обговоримо в майбутніх стрімах. Отже, дивимося. Ну ось цей скандал, так, з Ашаном російським, де доведено просто, що Ашан, російська дочка, допомагала російським військовим, загарбникам, окупантам, допомагала там, чим могла. І даними для мобілізації, і допомогою різноманітною, і так далі, і так далі. Ашан діє далі у нас в Україні і робить вигляд, що от шокований. От що тут робити, Ігоре? От насправді, от як бути і що робити? Бо я вже згадувала цю ініціативу Гудименка, де він зареєстрував, вона набрала потрібно там щось 30 тисяч голосів. Відповіді на неї немає. Мала би бути в 10-денний термін, зрозуміло, яка відповідь? Ніякої відповіді станом на зараз немає. Пані Ніна Євженіна говорить про спробу законодавчо врегулювати питання санкцій. І теж нічого. Великий друг українського народу Борис Джонсон, 1 лютого виступаючи на Атлантичній Раді в Сполучених Штатах, задвинув таку досить потужну промову. Реально, досить потужна промова, а починалась вона з відомого старого британського прислів'я. Я не буду зараз упражнятися в англійській мові, скажу, як це звучить українською. Не можна одночасно сосати і дути. Ну, це правда, ну, не вірите, ну, подивіться, я ж не буду дурити. І тут же ж матюків нема. Нема. Так от, ще раз наголошую, не можна, жінка не може бути трішки вагітна. Вона або вагітна, або не вагітна. Злодій не може бути трішки злодій. Він або злодій, або не злодій. Просто один злодій менше краде, другий більше краде, але все рівно в нього тавро – злодій. Якщо ми говоримо за Ашан, а який продукт виготовляє Ашан? Це магазин, який має зверху файну вивіску, але торгують там же ж не Ашанами. Що таке Ашани? Ну, це що, цукерки? Торгівельна мережа. Це торгівельна мережа. Значить, вона має бути припинити своє існування на території України. От просто-напросто, оцієї мережі не має бути. Тому що приміщення залишиться, ті групи товарів, які в цьому приміщенні, залишаться. Ну, давайте ми його назвемо там Смішан. І буде в нас назва Смішан. Ви розумієте, справа в тому, що не може бути так, що однією рукою я даю солдату російському, а другою рукою беру гроші в українського споживача для того, щоб далі продовжувати давати солдату російському, який по мені потім випускає ракету. От якби, а якби прилетіла би ракета в Ашан, вони би гнівно потребували. А там, здається, щось таке було. Вони були в перші місяці війни, якісь такі прильоти і були. Вони би захотіли би компенсацію від кого? Від російського окупанта? Вони б, напевно, захотіли б компенсацію. А якого біса? Так ви ж самі ж даєте можливість ці ракети запускати. Тому в цьому контексті я вважаю, що політична воля має бути одною. Я дуже добре пригадую, як мені мої побратими прислали фотографію. Знаєте, кожна там танк чи БМП мають, ну, ЗІП. Це ящик з інструментами, запчастини і те, що може знадобитися. Там є лом, там є сокира і так далі. І от вони мені прислали фотографію сокири Української Збройні Сили. А на сокирі обгортка. Зроблено в Росії. От мене вкоробило це. Ми що, сокиру не можемо зробити свою? Чи купити в іншому місці? Ні, треба мені російську сокиру повісити на коло ящика ЗІП біля нашого українського БМП. Ну це ж неправильно.
Понятно, що там почався зразу, ну, і кипіш, і там і я як депутат тоді ще спів зреагувати і так далі. Але це було. Зараз, якщо ми кажемо, от Юра Годименко запропонував маркувати. Повірте мені, ну ми вже ж бавилися з тими маркуваннями. Російські прапорці на цінниках вішали, якщо товар з Росії, і що, його менше купували? Ні. Якщо Кока-Кола не вийшла з Росії, ну це ж міжнародна трансконтинентальна там корпорація. Ну то як вони однією рукою допомагають, а другою не допомагають? Я ніколи не куплю собі будь-який прилад Siemens. Чому? Тому що Siemens, попри санкції, поставляв газотурбінні ці двигуни в окупований Крим. Я ніколи його не куплю. Ну я ж не можу на кожному ходити і клеїти прапорець. Значить, він не має постачати товари в Україну. От просто-напросто от має бути табу. От як в того, в Якименка, чи як там його, Яременка. От хай буде табу. А інакше, ну, ми ніколи тоді не переможемо. Ми будемо бавитися в мовне питання, ми будемо бавитися з Лаврою далі, там, вона українська, чи там все-таки вона українська тільки на певні свята. Ми будемо бавитися з дуже багатьма питаннями по відношенню до Росії. Паспорт громадянина Росії на території України – це ізгой. Все, що пов'язане з Росією – це ізгой. І мені не важливо, нас кажуть, Альфа-груп. Це ж банк, це ж Альфа-банк. Я дуже добре пам'ятаю, а я ж пам'ятаю, хто був там в кінці у того ланцюжка, харчового ланцюжка цієї компанії. Я дуже добре пам'ятаю, я ще будучи депутатом про це говорив, що не можна так робити, не можна, щоб вони мали хоч якийсь зиск з України. Тому що найбільше, от знаєте, це для мене як з мобілізацією. От найбільше втікають від мобілізації ті, хто кричать про кордони 91-го року і про повалений Кремль. От так само і це. Найбільше в нас борцуни, найбільші борцуни проти всього російського в Україні, це якраз є ті, хто каже, що наші Збройні Сили мають перемогти, і вони вірять в ЗСУ. Але вони тоді, якщо вірять в ЗСУ, вони ж не хочуть стати тим ЗСУ. І допомогти тому ЗСУ не хочуть. Україна сьогодні має унікальний шанс позбутися колаборантів. Україна має сьогодні унікальний шанс навести лад з нашою мовою. Унікальний шанс розібратися з Лаврою. Мається на увазі не в контексті розібратися, а ну все, це Україна, це українська святиня, там українська церква, українські люди. Тобто ми сьогодні маємо ці всі шанси, і знаєте, от як пацани мені там мої з передової пишуть, слухай, каже, що у вас там робиться? Командір каже, що там, каже, творять, що вони чудять? Ну реально, ну бо вони так і до цього відносяться. Слухай, каже, ти там тримайся, бо ми так, каже, бачимо, що там, каже, набагато тяжче вижити. В нас тут, каже, все зрозуміло. От там вони, а отут ми. Все, що там, має бути знищене. А тут в нас виходить як здрасте. Ну, от така от історія. Поэтому я вважаю, що все, що пов'язане з Росією, з російським паспортом, з російським бізнесом, має бути вичищене. Повірте мені, знайдуться інші виробники, інших товарів, які з задоволенням зайдуть на наш ринок. Свято місто в магазині просто не буває. Чому цього не відбувається? Знову таке, от знову я ставлю те саме питання. Та? Чому цього не відбувається? Відсутність політичної волі. Чому зелена команда не справляється? Чи, можливо, якісь зацікавлення в політичній команді, якісь лобісти, які можуть відстоювати це? Та які ж лобісти? Ну, туди що далеко ходити? Якісь ну, Єрмак в нас є, ну, все нормально, ну Татаро в нас нікуди не дівся, ну, яких ще лобістів називати? Згадуємо справу вагнерівців, згадуємо всі проросійські інтереси, які нам тут втюхували. На що мені далеко ходити? Треба просто перестати стріляти. Що, вже всі забули, чи в когось коротка флешка в голові? Ну я ж то пам'ятаю. Я пам'ятаю, в мене пам'ять дуже хороша. Богу дякувати, Бозінька не обідив. Так от, всі ситуації, в нас люди чомусь, знаєте, в нас літоісчислення в Україні чогось почалося не від Рождества Христова, а від другого, від цього, від 24 лютого і від першого пришестя президента Зеленського. Ні, літоісчислення в нас від Рождества Христова. А вони щось, знаєте, так поділили, те, що було до 24 лютого, то це не вважається. А от з 24-го ми от молодці. Та не ви молодці, це ми молодці. І в цьому контексті я можу сказати, якщо нема політичної волі, ви ж розумієте, вони вже готуються до виборів, вони вже міряють якісь рейтинги. У нас агенти Люсі всякі в медіапросторі захопились за допомогою хороших русських і розповідають нам, спочатку дають завищені очікування, а потім вони нас просто тупо гноблять. Да? Тобто кажуть, та через 3 тижні закінчиться війна.
А потім виходить, каже, ні, мабуть, Україна не побідить. І люди тут такі в трансі, а що ж робити, що ж робити? Як що робити? Стати тим ЗСУ. Не просто вірити в ЗСУ. Я вже жартував колись, найбільша довіра в ЗСУ – це в цього, як його, в Микитася, який ніс 22 мільйона взятки в місто, яке бомблять. Ну, тобто, ну, от він вірить в ЗСУ. Правда, от... СІЗО. Дякую, що ви подивились це відео, дякую за ваші вподобайки, за коментарі, особливо за перепост. Інакше ми ніколи не зможемо перемогти оце засилля хороших русських на наших медіапросторах. Друзі, ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!